хорошо, поїхали. 5-6. Теорія подібності. 5-6. Теорія подібності. K від X. 5-6. Теорія подібності K від X. Значить, знову ж таки, я тут пройдусь тільки по декількох речах, які у вас не збігаються з іншим, що ви, знову ж таки, ну, мали подивитися самостійно, але в електронному конспекті є. Значить, теорія подібності кільців многочленів над кільцем K від однієї зміни, вона повністю така ж сама, як і... як і теорія подібності кільці цілих чисел. От майже слово в слово. Все те ж саме, тільки ви берете не кільце цілих чисел, а кільце многочленів. Над якимось кільцем, ну, це кільце К має бути от те, що ми задекларували в минулому пункті, ну, в тому пункті, що був перед цим, К має бути областю цілісності. Тобто це важлива умова. К має бути областю цілісності. К має бути областю цілісності. А все решта, от, воно повторюється, в принципі, слово в слово. Значить, те, що у вас не повторюється. Тобто те, що, можливо, має якийсь ну, от, специфіку для цього кільця K від X. Значить, ще от, одне фразу, одне слово, щоб, от, скажімо так, один ліричний виступ для того, щоб ви розуміли, наскільки все воно взаємопов'язано і взагалі навіщо потрібна алгебра, як алгебра. Чому от я сказав цю фразу, що воно таке ж саме, я на цьому можу певним чином заспокоїтись і багато речей не розповідати. А тому, що в алгебрі є таке поняття, ну, от ті спеціалісти з алгебри, які будуть дивитися, вони, звісно, можливо, скажуть, що я кажу не дуже строго, але в алгебрі є таке поняття, яке називається евклідове кільце. Евклідові кільця. Я вам зараз його вводити не буду, розповідати не буду, але принцип полягає ось у чому. Що в цих евклідових кільцях є ще там додаткова функція, яка називається нормою. Так от, виявляється, що, от, наприклад, кільце цілих чисел – це евклідове кільце. Наприклад, кільце многочленів над полем – це евклідове кільце. І якщо ви розглянете окремо поняття евклідового кільця, то ви можете побудувати всю теорію подільності одну і ту ж саму. І у вас вийде, що все, що ви побудували для евклідових кілець, воно легко це для кільця цілих чисел, і оскільки кільце многочленів над полем це буде евклідовим кільцем, то воно так само легко переноситься і на кільце многочленів над полем. Теорія подібності. А все полягає в тому, що ви просто усвідомили, що є якісь речі, ну от, те, на що ви дивитесь, воно є якась алгебраїчна властивість, яка є суттєвою. Ви виділяєте в аксіоми, затягуєте, так би мовити, в аксіому евклідового кільця, і звідси отримуєте наслідок, який покриває багато інших результатів, тобто дає багато результатів, тобто воно справедливо для будь-якого кільця, яке є евклідовим. Тобто вам не треба вже, тобто ви берете яке-небудь інше кільце, вам не треба казати, що це є, що для нього там виконується щось. Вам достатньо просто довести, що це є евклідовим кільцем. Зокрема, знову ж таки, це просто до слова. Кільце Z цілих чисел, коли ви приєднаєте уявну одиницю і, воно також буде евклідовим кільцем. І для нього також можна побудувати таку ж саму теорію подільності, як і для кільців цілих чисел. Як і для кільця многочленів над полем.
Я просто хочу, щоб ви всі зрозуміли цю ідею. Тобто, коли у вас є якесь абстрактне поняття, воно має, ви напружуєтесь, народжуєте оце абстрактне поняття, але насправді воно покриває багато-багато результатів, які в частину випадку ви могли б їх, тобто вам в частину випадку треба було б робити щось. Да? Ну, як лікарі, да? В принципі, кожна людина влаштована по-своєму. Да? У мене живіт великий, взяти тендітну дівчинку, вона, у неї живіт маленький. Але принципово всередині все влаштовано однаково. Да? У мене є два ока, і у людини є два ока. Да? І так далі. Зрозуміло? І лікарі що вчать? Вони вчать оцю специфіку. Тобто вони вчать оце загальне, що є. Так само і тут. І коли вони вивчили анатомію, вони вже знають, вони можуть брати будь-яку людину і робити ну, якісь висновки, да, про її здоров'я там, і так далі. Тому що вони знають анатомію. Зрозуміло? Так само і тут. Коли ми беремо якесь абстрактне поняття, ми з ним працюємо, але оцей винагорода – це охоплення багатьох інших алгебраїчних структур, якими, ну, для яких би нам довелось би, можливо, щось робити по-своєму. Зрозуміло? Так, хорошо. І так, теорія подібності така сама, значить, значить, означення теж саме, значить, якщо многочлен FG береться із K від X, то F ділиться на G, якщо існує, що там на якийсь, наприклад, S із K від X, який? Такий, що F дорівнює G помножити на S. Ну, значення те ж саме і властивості. Значить, в електронному конспекті вони є, я тільки випишу ті, які, можливо, характерні саме для от, кільця многочленів на доблесті цілісності. І так, властивість 2. Властивість 2. Перша пропускає, вона там нема нічого нового. Значить, якщо E ділиться на G, а G ділиться на E, то тоді існує елемент епсилон К зірочка, який такий, що F дорівнює епсилон на G. От знову ж таки, ми з вами ввели поняття зірочки, да? Ну, точніше, К-зірочка. Що таке К-зірочка? Ага. Правильно, не вчите. Мультиплікативна група кільця. Або, іншими словами, множина всіх оборотних елементів. Ну, звісно. Я навіть не сумнівався. А ще дивіться, якщо F ділиться на G, а G ділиться на F, то тоді існує дільник одиниці, тоді F від G відрізняється на дільник одиниці. Ну, на множник, який є дільником одиниці. В кільці K. Так? Ну, щоб ви розуміли, для кільця цілих чисел, як ця властивість виглядає? Якщо m ділиться на n, а n ділиться на m, то тоді m дорівнює n, або m дорівнює мінус n. А 1 і мінус 1 – це що таке в кільці z? Дільники одиниці. Зрозуміло? Знову ж таки, можливо, я вам вже набрид своїми цими ліричними відступами, але кожне поняття, яке у вас вводиться, воно насправді працює. І якщо ви володієте цим поняттям, ви розумієте, чому воно так, як влаштований цей світ. Ну, от, світ алгебри, зокрема. Так, наступна властивість. Третя властивість. Якщо F ділиться на G, і епсилон і тау належить до К зірочка, то тоді і епсилон F ділиться на тау G.
тоді я цілу крем ділиться на та уже. Далі, восьма властивість, Значить, F від X ділиться на нульовий многочлен, тоді і лише тоді, коли F від X сам є нульовим многочленом. Наш восьма властивість, F від X ділиться на нульовий многочлен. Ну, нульовий многочлен – це просто нуль, так? Многочлен тотожний рівний нулю. Коли F від X сам є нульовим многочленом. І врешті-решт властивість 9. Вона, ця властивість, мабуть, найцікавіша, як на мене. Вона виглядає найдещо дивовижно. Мультиплікативна група кільця многочленів насправді повністю збігається з мультиплікативною групою кільця. Мультиплікативна група кільця многочленів насправді повністю збігається з мультиплікативною групою кільця. Тобто серед многочленів немає інших оборотних елементів, крім оборотних елементів кільця. Тобто якщо многочлен для нього існує обернений, то це просто сталий вираз, да? Ну, тобто він тоді від ікса не залежить. Так, так. Значить далі, теорема 71. Значить, теорема про ділення з остачею. Аж вона тут також має деякий дещо спеціальний вигляд. Теорема 71 про ділення з остачею. Теорема 71 про ділення з остачею. Значить, для будь-яких двох многочленів, для будь-яких F вже з кінця многочленів над областю цілісності, наше звертаю вашу увагу, у нас тут усюди, надалі K область цілісності. Ми весь час оце К звужимо, і вже в кінці цього пункту, на початку наступного, ми будемо розглядати лише кільце многочленів над полем. Тобто ми розпочинали з самого загального кільця комутативного зодиниця, тепер у нас кільце є область цілісності, тобто ще без дільників нуля, і тут звузимо до поля. Значить, для будь-яких двох многочленів F же з кінця многочленів над областю цілісності, таких, що старший коефіцієнт многочлена G є оборотним елементом, такий, що старший коефіцієнт многочлена G є оборотним елементом. А тепер дивіться, що значить є оборотним елементом? Вочевидь, К зірочка нуля не містить, да? Мультиплікативна група кільця нуль точно не містить. Правильно? Тому що для нуля обернено немає, тому що при множенні на нуль ви завжди отримуєте нуль і ніяк не одиницю. Так? Так от, дивіться, а що це означає? Це означає, що G вже точно буде яким? Ненульовим многочленом. Так? G точно буде ненульовим многочленом. Але не для кожного ненульового члена ця теорема буде справедливою. Зрозуміло? Не для кожного нульового. Так от, якщо ви берете дорівнює два многочлени, тоді існує і до того ж єдина пара многочленів S і R, K від X, такі, що F дорівнює G помножити на S плюс R. Причому про R відомо ось що. Що R від X дорівнює нульовому многочлену, 0 від X. Аж причому R від X дорівнює нульовому многочлену, або степінь R буде строго менше за степінь G. Пригадуєте вашу теорему про ділення з остачею для чисел? У вас там що виходило? Що остача? Модуль остачі має не перевищувати
А, точніше, перепрошую, не модуль остача. Остача має не перевищувати модуль числа b. Точніше, не перевищувати, а навіть бути строго менше за модуль числа b. Остача додатня, але має бути строго менше за модуль числа b. Так от, аналог для многочленів виглядає таким чином. Значить, r від x або остача дорівнює нулю, або її степінь менше за... Ну, раджу вам, так би мовити, на досугі подумати, чому тут умова розділилася на дві. Тобто, або степінь r має бути менше за степінь g, або r від x дорівнює нулю. Ну, насправді відповідь проста. У вас сказано, що g може бути будь-який многочлен. Найголовніше, щоб старший коефіцієнт був яким? Ділився, ну, дільником одиниці. Да? Так от, якщо візьмете замість g многочлен нульового степеня, то що тоді? Тоді степінь остачі мала б бути якою? Мінус одиниця. Да? Якщо g многочлен нульового степеня, то тоді степінь остачі має бути мінус одиниця. А такого бути не може, бо у нас немає многочлена степені менше, ніж один. Да? А це означає, що тоді... Ну, от я вам натякнув, а ви додумайте. Так. І для того, щоб ви ще чітко зрозуміли оцю теорему, продумали, дивіться, що у нас відбувається. Якщо я розгляну кільце многочленів z від x, так, якщо розгляну кільце многочленів над кільцем цілих чисел, так? Якщо розгляну кільце многочленів над кільцем цілих чисел, кільце цілих чисел є областю цілісності, так? Тому все нормально, ми можемо скористатися цією теоремою. Так от дивіться, що у вас виходить. Якщо візьму r від x, який дорівнює x квадрат, а g від x візьму, який дорівнює 2x. Так от, виявляється, що в цьому випадку f від x на g від x ви поділити з остачею не можете. Ну от вдома подумаєте також, чому не можете. Ну, причина, коли ви змогли, коли у вас коефіцієнт оцей коефіцієнт, да, має бути дільником одиниці, а двійка в кільці цілих чисел дільником одиниці не є, тому що в кільці цілих чисел дільники одиниці лише 1 і мінус 1. Тому х квадрат на 2х з остачею в кільці многочленів над кільцем цілих чисел ви поділити не можете. Якщо ви поділите х квадрат на 2х, то це буде 1 друга х. Але 1 друга х це не є елемент кільця z від х. Правильно? Тому що z від х лише многочлени з цілими коефіцієнтами. Зрозуміли? Ну от, приклад, щоб ви зрозуміли, от, наскільки воно так. А от ми будемо користуватися. А ми будемо користуватися наслідком, дуже часто будемо користуватися наслідком. Значить, нехай K дорівнює P поле. Тобто ми будемо розглядати наслідок, якщо K поле. Тоді дивіться, що у вас виходить в полі? В полі, що вам треба? Що B, коефіцієнт G він буде який? Просто не нульовий, да? А значить це означає, що оцей наслідок звучить таким чином. Для будь-яких многочленів F і G, кільця многочленів над полем, причому G від X має бути відмінним просто від нуля. Дивіться, яке послаблення, але насправді це не послаблення. Чому? Тому що будь-який многочлен відмінний від нуля, у нього старший коефіцієнт є дільником одиниці, правильно? Тому що ми ведемо мову про кільце многочленів над полем. Що там, я заплутався? Нічого.
Ночь переспите, воно в голові всього ляжеться. Почекайте ще трохи. Паша, дивіться. Вже індекс у вас не нульовий, але насправді ніякого послаблення немає. Чому? Тому що якщо не нульовий, то старший коефіцієнт у нього не нульовий, але не нульовий елемент в полі, він є будь-який не нульовий елемент, він є оборотним. Да? Тому насправді ніякого послаблення немає. От. Тобто це дійсно наслідок цієї теореми. Так, значить, для будь-яких КФЖ, причому вже ідеться відмінна від нульового, існує і до того, що єдина пара многочленів С і Р сповідиться такі, що, ну, далі все по тексту, F дорівнює G на S плюс R, причому R відиться або дорівнює нульового многочлену, або степінь R строго менше за степінь G.